Доброй раніцы ўсім. Сёння 19 сакавіка. Прыехалі на свята урачыстасць святого Юзефа, абранніка Найсвяцейшай Марыі Паны. Дорогие юбилованные во Христе, братья и сестры, дорогие удельники сегодняшней урочистости, некоторых здивляє постать святого Юзефа, який на сторонках кожного з чотирьох Євангелів не промовляє ні одного слова, будучи обрядником Найсвятейшої Панни Марії, а так само опікуном і вихователем Єсуса, він застається у тіні і все ж з'являється захопляльною постаттю. І святий Юзеф по-ранішому застається актуальним узором для сучасних мужчин, мужів, батьків, дядуль, удавців, одиноких, студентів, юнаків, святарів. Може справді показати нам правильний шлях до вічного щастя і розказати, що значить бути справжнім мужчиною. Дивний парадокс, бо мовкливий святий має так шмат, що нам сказати. Він з'являється прикладом відносин віруючого чоловіка до Бога, жінки і дитяті. Молимся за Христовый костел, как святый Юзеф умацовывал его покорным служением усім людям. Тебе просим. Молимся за святого Отца, как скеровывал людские сердца на шлях правды и любови. Тебе просим. Молимся за нашу парафию, как про заступництво святого Юзефа, житье верников содейничало религийной одноте у нашей Айчине и во всем костеле. Тебе просим. Молимся за христианские семьи, как захование Божьего права было для их границы счастья и спокоя. Тебе просим. Молимся за всех, кого Бог покликал до вечности, как про заступництво святого Юзефа я не могли оглядать Христа в вечной хвале. Тебе просим. Молимся за нас, удельников этой святой литургии, как наследующие святого Юзефа, мы своей братьей умели прославлять Бога. Тебе